ще всі живі і наша кав'ярня також частково жива. І ми робимо каву, ми працюємо і тримаємось. Все буде добре. Все буде Україна. Якось так. Ви вирішили працювати все одно, попри те, що сталося? Так, це відволікає, якщо чесно. І я сама люблю каву, я вірю, що люди хочуть каву. Тому чому б ні? Чому б ні? Навіть коли буквально перші хвилини після цього прильоту у нас був фільтр, ми почали всім розливати фільтр. У нас стояло еспресо, яке під час вибуху готувалось. Це, я не знаю, це можливо для того, щоб відволікти трошки людей. І ми продовжуємо жити, життя продовжується і все буде Україна. Все, наша перемога за нами, як це можна зламати? У нас прильот, ми працюємо, робимо каву.